Хороша праска допоможе не тільки попрасувати комфортні речі, але й при цьому не зіпсувати їх. Зі стандартними функціями чи парова, економ-класу чи дорога, сьогодні ми оберемо серед різноманітного асортименту найякіснішу. На які характеристики варто звертати увагу при виборі праски? Якщо в нас старий будинок, праска потужністю 3000 Вт, ми її вмикаємо, у нас буде спад напруги і навіть лампочки почнуть моргати. Парова система та відпарювач. Що обрати? Покупають люди, які, допустим, мають какие-то шифоновые блузки, какие-то вещи с камнями. Чи безпечно купувати праски в неспеціалізованих магазинах? Утюгом пользуемся каждый день. Включается он в 9 утра и выключается в 8 вечера. Это парогенератор. Вода нагревается в отдельном резервуаре, поступает по шлангу и преобразовывается в сухой пар. Этим нельзя сжечь ткань, отпаривает самые глубокие складки. Ну, плюс ще вона дезінфіцирує. Праски на полицях наших магазинів умовно можна поділити на три великі групи. Звичайні праски, парогенератори, про які вже говорила майстриня Наталія, та відпарювачі. Почнемо із перших. Універсальна порада – це купувати товари в спеціалізованих магазинах. По-друге, вибрати ціновий діапазон, в якому споживач хоче купувати праску. Економ-варіанти коштують до 1000 гривень. Ціна на найдорожчі праски може сягати 5000. Вартість залежить від функціоналу. На чому варто сконцентрувати увагу? Перше і найголовніше – це, звичайно, підошва. Може бути підошва без покриття, це алюмінія або сталь нержавіюча, може бути з антипригарним покриттям, може бути з керамічним покриттям. Найякіснішою вважається керамічне покриття. Воно гарно ковзає по поверхні тканини, але з іншої сторони воно найбільш довговічне. Антипригарне має менше термін експлуатації, в середньому, в залежності від терміну роботи, плюс-мінус 2 роки. На сьогодні майже усі праски оснащені функцією парового удару. Саме вона допоможе швидше розгладити речі. Он зависит от мощности. Если слабая мощность утюг, допустим, 1800, то у него паровой удар порядка будет 80 грамм, максимум 100 грамм. Если более мощный утюг, допустим, уже 2,5 киловатта, там уже паровой удар может варьироваться от там, 110 грамм паровой удар до 180 паровой удар. Також, окрім парового удару, деякі праски мають функцію вертикального відпарювання. Чим вища потужність, тим швидше нагріватиметься праска. Якщо в нас старий будинок, праска потужністю 3000 Вт, ми її вмикаємо, у нас буде спад напруги і навіть лампочки почнуть моргати в будинку. Це не є нормальним для інших приладів побутових. Мабуть, кожного з нас колись спіткав страх про невимкнуту вдома праску. Піклуючись про нашу безпеку, виробники зробили наше життя простішим. В більш дешевому сегменті автоотключення нету. Середній ціновий сегмент, десь в районі там вже 1700 до 2 вже з'являється автоотключення. І в всіх дорогих високотехнологічних утюгах там вже автоотключення. Автоотключення, що це таке? Допустим, чоловік пішов з дому, і він забув виключити утюг. Сам утюг відключиться. Допустим, в такому режимі це 8 хвилин відключається, вот так 30 секунд відключається, на боку 30 секунд відключається. Він вам не буде мотати електроенергію і, виходить, нічого не згорить. Ще одна важлива функція – захист від накипу. Вона присутня в моделях вартістю від 1000 гривень. Комфортне прасування вам забезпечить достатньої довжини шнур – від 2 до 2,5 метрів. А от розладити найглибші складки та заломи, впоратись зі щільними тканинами допоможе парова система або парогенератор. Ви можете в 4 рази сложити ткань, воно добре пропарює паровим ударом, проникає вглуб ткані, всі ткані будуть добре відглажені. Парогенератор випускає пар потужним потоком безперервно, а не разовими ударами пару, як звичайна праска. Ціна таких парових систем стартує від 3,5 тисяч, а найдорожчі варіанти можуть коштувати і 15-20. В більш дорогій моделі буде підошва кераміка з спеціальним покриттям, щоб не наліпала ворсинки-пилинки. В более дорогой модели у вас будет больше паровой удар, порядка 650 грамм. Есть функция автоотключения, если вы, не дай бог, его оставили, он сам отключится. Будет съемный контейнер, что позволит вам удобно даже во время включенной системы снять контейнер и долить воду. А ще може бути функція економії енергії, смарт-режим, безперервна подача пару протягом 15 хвилин та захист від накипу. Отпариватели, как правило, покупают люди, которые, допустим, имеют какие-то шифоновые блузки, какие-то вещи с камнями. Неудобно отгладить обычным утюгом. С одной стороны гладишь, с другой стороны он умнется.
Ось такі мобільні відпарювачі зручно брати у подорож. У дорожчих моделей нагрівається підошва, тому ними можна пресувати і горизонтально. Ціни на відпарювачі стартують від 700 гривень. Є більш дорожчі типи відпарювачів, при яких вода закипає і виходить сухий пар при високій температурі. І є більш дешеві, які ультразвуком, так само як зволожувачі, піднімають воду і просто прогрівають її. Тобто вода сідає, утворюється безперечно конденсат, вологе повітря і волога тканина буде. Аби після пресування одяг не залишався вологим, запитайте в консультанта, чи має прилад функцію сухого пару. Сьогодні праски продаються не тільки в спеціалізованих магазинах техніки, але й в от таких магазинах, де є все і дешево. Ось бачимо праски. Ну, як я говорила, ціна дуже така мінімальна – 302 гривні, 279. Саме така приваблива ціна часто спокушає споживачів. Однак якої якості такі побутові прилади? Щоб перевірити безпеку праска, я вирішила придбати екземпляр і відправити з ним до експерта. Скажіть, будь ласка, у вас є сертифікати від виробника на цю праску? Це все в адміністратора. Ну, ви ж продавець, ви маєте знати. Я маю знати це все в адміністратора. В магазині, до речі, і в спеціалізованому також, існує лише один спосіб перевірки праски – увімкнути її в розетку. Дуже сильно гріється прямо відразу. А ми можемо ще перевірити функцію пару? Треба воду заливати, щоб перевірити. Ну, а як перевірити цю функцію? Ну, в основному ми перевіряємо так, от людину перевіряють, включають. А якщо функція пару не працює? А возвращають, якщо там щось не працює, приходять, возвращають. Дві тижні просто чек зберігають, коробочка, щоб ціла була. І в течение двох тижнів магазин без проблем міняє або на другий, або возвращає гроші. А що скаже експерт про нашу праску? Тут підошва з нержавіючої сталі, тобто вона при експлуатації буде, подряпини будуть з'являтися і буде коефіцієнт ковзання зменшуватись. Ну, крім того, нержавіюча сталь сама по собі має досить такий низький коефіцієнт ковзання і буде складно прасувати. Так само можу налипати деякі типи тканин. Перевіряємо функцію нагріву підошви, парового удару та розбризкування. На даний момент всі основні функції праски працюють, тобто генератор пари безперечно працює, контролер температури працює, загорається лампочка, і функція подачі води також працює. Але під час прогріву праски було зафіксовано задимлення в лабораторії, що безперечно, це може бути провідники десь, може бути сама система нагрівання. А ще після відключення праски вся вода з резервуару почала витікати, тож ми вирішили подивитись, а що ж всередині. Оцей провідник, який приєднується до нагрівача. Він півтора рази тонший за інший. Це може бути якраз пов'язано з задимленням, яке виникло при первинній експлуатації праски. Також дим утворюватися міг би із-за смоли, якою залита підошва. Або в процесі зборки, або в процесі розбирання тріснула керамічна шайба, яка відділяє гарячу підошву від пластикового корпусу, який може плавитися легко. Висновок експерта – неякісні матеріали та виконання. Експлуатація такої праски елементарно може бути небезпечною. З вами була програма «Якісне життя». Сподіваємось, наші поради допоможуть вам обрати тільки якісну техніку.